сиве волосся в бороді, коли воно було ще чорне. Так, казали вони, коли я говорив так і ні, коли я говорив ні, так і ні. Це недобрі були божества. Коли дощ промочив мене, і вітер змусив дрижати, коли грім гримів, не вщухаючи, хоч як я про те благав, тоді я зрозумів їх, тоді я їх збагнув. Геть, вони не хазяї свого слова. Вона казала мені, що я все... Неправда, лихоманка сильніша за мене. Глостер, знайомий голос, так. Невже король? Лір, король! Від голови до ніг погляну, і дрижать мої раби. Та не лякайся, я тебе прощаю. У чим твій гріх? Перелюб? Та нічого. І птах дрібний, і мошка золота у мене на очах перелюб чинять. Благословення блудові, коли син Глостерів народжений неправо, добріший був до батька, ніж мої на ложі чесному зачаті дочки. Нехай цвіте розпуста, любострастя, бо маю я потребу в вояках. Поглянь же на оту манірну пані, що наведу, зима холодна в неї. Що головою строго так хита. Почувши тільки слово «насолода». Знай, Анітхір, ні ярий жеребець до хтивості палкішої нездатні. Так, це з жіночим тулубом кентаври до пояса, це боже сотворіння, а все ще нижче те від диявола. Там пекло, морок, сірчана безодня, вогонь, пара, сморід, зараза. Дай мені унцю мускусу, любий аптекарю, щоб я прочистив собі уяву. Ось тобі гроші. Глостер, дозвольте руку вам поцілувати. Лір, я витру тліном, ця рука відгонить. Глостер, зруйноване природе сотворіння, о, світ увесь, нікчемний дим і прах. Мене ти знаєш? Лір, так. Я добре пам'ятаю твої очі. Чому ти так скоса поглядаєш на мене? Шкода праці, сліпий Купідоне. Я не полюблю. Прочитаю цей от виклик і придивись до писання. Глостер, коли б сіяло в кожній букві сонце, і то не міг би я їх прочитати. Едгар убік. Сказав би хто, я зроду б не повірив. Від цього серце може розірватись. Лір, читай. Глостер, чим? Оцими западинами? Лір, угу. Он ти що таке? Фі, ні очей у лобі, ні грошей у гаманці. Очам твоїм тяжко, зате гаманцеві легко. А проте ти ж бачиш, що діється на світі. Глостер, не бачу, а чую. Лір, ти збожеволів. Людина й без очей може бачити, що діється на світі. Подивись вухами. Бачиш, як отам суддя прискіпався до нещасного злодіячки. Слухай-но, я щось щепну тобі. Поміняй їх місцями. Скажи тепер, хто суддя, а хто злодій? Доводилося тобі бачити, як хазяйський пес бреше на жебрака? Глостер. Так, пане. Лір. І жебрак утікає від собачати. От тобі подоба влади. Слухайся собаки. Вона вища сила. Злий посіпако, ти залитий кров'ю. Спинись. Нащо розпусницю ти б'єш? Бий сам себе. Ти сам ладен би був чинити з нею те, за що би чуєш. Лихвар повісив шахрая. Лахміття нам відкриває злочини. А пишна, підбита хутром дорогим одежа, приховує. Позолоти порок
і суд зламає список по золоту. Немає винних на землі, нема, я вам кажу. Стаю на захист їм, бо маю силу засклепить уста всім суддям. Ти, скляні купивши очі, вдавай, як ті політики безчесні, що бачиш ти, чого... Глостер. О, горе, горе. Лір. Ми плачемо, вродившися, бо мусим дурну комедію на світі грати. Цей капелюш? Ага. Чудова думка. Всім коням ноги повстю обмотать. Я це зроблю. Скрадуся до зятів і раптом бий, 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 бий. Входить дворянин зі слугами. Дворянин. Беріть його, сер, ваша доня. Лір. Що? Нема рятунку. У полоні я. В руках, у долі іграшка нікчемна. Глядіть, поводьтеся ж зі мною добре. Я викуп дам. Для лікаря прийшліть. Я ранений, аж видно навіть мозок. Дворянин, вам буде все. Лір. Усе? Мені одному? У-у-у. Від плачу солоний весь я став. Слізьми моїми можна було б полити осінній порох. Дворянин. Володарю добрий. Лір. Умру відважно я. Немов жених. Без жалю й сліз. Не треба сумувати. Панове, я король. Вам це відомо. Дворянин. Ви владар наш. І всі ми ваші слуги. Лір. Що ж, оце життя. Ануба, доганяйте. Ну, ну, ще. Лір вибігає. Слуги біжать слідом за ним. Дворянин. Із лидаря в такому стані жаль. Коли ж король так мучиться, немає тут слів людських. У нього є дочка, що змиє пляму чорної з природи, яку зробили інші дві дочки. Едгар, низький уклін вам, рицарю шляхетний. Дворянин, кажіть мерщій, чого вам треба, сер? Едгар, чи справді буде битва незабаром? Дворянин, це знає всяк, хто тільки має вуха. Едгар, скажіть, будь ласка, близько вороги? Дворянин, так, близько, і на нас ідуть поспішно. Едгар, спасибі, сер, це все? Дворянин, хоч королева іще тут справу має, та війська вже рушили. Едгар, спасибі, сер, спасибі! Дворянин виходить. Глостер, о, відберіть, боги, дихання в мене, щоб знову я спокусі не піддався, свій вік собі самому вкоротить. Едгар, ви, батьку, добре молитесь. Глостер, а що ти за людина? Едгар, бідний чоловік, покірний долі. Чоловік, що вміє, стражданням навчений і лихом битий. Будь милосердним. Дайте руку, пане, я заведу вас до житла. Глостер, спасибі. Нехай боги тебе благословлять. Входить Освальд. Освальд. Попалась пташка. От ти нагорода. Ця голова без ока, мов зумисне, сотворена, щоб збагатить мене. Ну, зраднику старий, мерщій молись, добуто меч, кінець тобі прийшов. Глостер, сильніший удар, будь другом. Едгар заступається за Глостера. Освальд, ти, мугир, ти смієш зрадника обороняти? Геть, бо хвороба, що його заїла, на тебе перекинеться. Геть руку. Едгар, підроблюючись під селянську мову.
«О, вам, ось, пане, відступлюся, а як же?» Освальд: «Геть, бо здохнеш, як пес». Едгар: «Ласкавий, паночку, ідіть собі, куди йдете, і дайте пройти людям простим. А коли б мені оце і умерти, то не так вже й скоро. Не лізь, бо до старого, не сікайся, кажу тобі, а то я спробую, що міцніше, твій череп чи мій кулак». Освальд: «Геть, стерво!» Б'ються. Едгар: «Ось я тобі перелічу зуби, мось пане, а ну підходь!» Б'ються, Освальд падає. Освальд: «Ти вбив мене під ніжку. Забери мій гаманець і тіло поховай, як хочеш жити на землі щасливо. Листи, що маю, Глостеру Едмунду віддай. Він десь у таборі британським. Ох, смерть яка невчасна». Умирає. Едгар: «Ти мені відомий добре, підлий посіпако лукавої своєї господині». Глостер: «Що, умер?» Едгар: «Сідайте, батьку, відпочиньте. Загляну я тим часом до кишень. Листи, що він сказав мені, ще можуть стати у пригоді. Він умер. Шкода, що від руки моєї. Ну, ламай». Твоя дружина, хотіла б я написати з відданістю і любов'ю гонорілья. Будь проклята, мінливосте жіноча, вбити мужа чесного і взять мого брата на подружнє ложе. Пісок оцей зарию я тебе, розпусників посланче нечестивий. А герцогові дам цього листа під слушний час, щоб відав він про змову і розповім за смерть твою. Глостер: «Король спав з розуму. Яка ж міцна у мене нещасного на плечах голова, що стільки може витримати муки. Ох, краще б божевілля, щоб не знати, не бачити жахливої безодні, щоб стратить пам'ять, живучи в химерах». Барабанний тріп віддалік. Едгар: «Давайте руку. Чути барабан. Ходімо, я вас заведу до друзів». Виходять. Сцена сьома. Намет у французькому таборі. Лір спить на постелі, лікар, дворянин та інші біля нього. Входять Корделія і Кент. Корделія: «Мій любий Кенте, як нагороджу тебе за добрість, ані сил моїх, ані життя не вистачить на це». Кент: «У вашому визнанні нагорода за все найвище, королево. Я до ваших вух доводив тільки правду». Корделія: «Твоя одежа дух мені смутить, лихі часи, нагадуючи серцю. Вдягнися краще». Кент: «Не беріть у гнів, що у вигляді такому я з'явився. Коли б мене дочасно упізнали, було б недобре, тож прошу і вас мене тим часом нібито не знати». Корделія: «Хай буде так, мій добрий лорде». До лікаря: «Ну, як там король?» Лікар: «Він спить іще, міледі». Корделія: «О, праведні боги, пошліть йому бальзам цілющий на душевні рани. І сивому, що з горя став дитям, верніть ви міць і розум проясніть». Лікар: «Чи не збудить його, вельможна пані? Він довго спав». Корделія: «Чиніть, як каже вам наука ваша. Спить в одежі він?» Дворянин: «Так, ми йому наділи чисту одіж, як він запав у сон тяжкий, міледі». Лікар:
Його ви не лишайте, королево. При вас йому належить ця збудить. І певен я, що він спокійний буде. Корделія. Гаразд. Музика. Лікар. Міледі, станьте ближче. Хай гучніше грають. Корделія. Милий батьку мій, коханий батьку. Хай мої уста в уста твої здоров'я перелють. Нехай цілунок мій уб'є отруту, яку піднесли інші дві дочки. Кент. О, добрий, ласкава королево. Корделія. Коли б ти навіть їм не був отцем, і то в них жаль повинен був збудити цей сніг, що голову твою вкриває. Цій голові боротися з громами та з бурею? Страдальнику цьому вночі блукати голими степами? Ворожий пес, що покусав мене, і той би грівся в мене при вогні такої ночі. А тобі, мій батьку нездужалий, довелось шукати захисту в хліві свинячим, з бродягами валятись на соломі. О, горе, горе, то ще дивина, що ти життя із розумом не втратив. Прокинувся. Заговоріть до нього. Лікар. Ні, краще ви заговоріть, міледі. Корделія. Як маєте себе, королю наш? Чи ви здорові, владарю ласкавий? Лір. Навіщо ви покликали мене із домовини? Ти, душа блаженна, а я прикований до вогняного, страшного кола. Сльози по щоках течуть моїх, як олово гаряче. Корделія. Королю, ви мене впізнали? Лір. Так. Ти, дух, я знаю, ти давно померла. Корделія. Ще він далеко десь блука думками. Лір. Де був я? Де тепер? Що? День і сонце? Ох, скільки мук зазнав я. Я б помер від жалу. Я боюся навіть, чи не зламався розум мій. Здається, тебе я знаю. Знаю і його. Показує на Кента. А де ж я? Де? Що на мені за одяг? Де ночував я? Ви, проте, не смійтесь? Ладен я присягтись, що ця ось дама – моя Корделія, моє дитя. Моє дитя. Корделія. Я королю. Лір. Дай мені торкнутись твоїх очей. Так, сльози, теплі сльози. Не плач. Коли у тебе єсть отрута, дай вип'ю я. Дві інші без причини мене образили. У тебе є причина. Корделія. Ні, нема. Лір. Де я, скажи? У Франції? Кент. У власнім королівстві. Лір. Благаю вас, не кривдити мене. Лікар. Утіштеся, міледі. Шал страшний минувся. І єдина небезпека – це спомини про горе пережити. Візьміть його до себе. Заспокойте. Корделія. Королю, чи бажаєте пройтися? Лір, прошу тебе, не гніватись на мене. Забути все, пробачити мені. Старий я донечко і нерозумний. Лір,
Корделія і слуги виходять. Дворянин. Чи правда тому, що герцога Корнуельського убито? Кент. Суща правда, сер. Дворянин. Хто ж веде його війська? Кент. Кажуть, Глостерів незаконний син. Дворянин. А Едгар? Його вигнаний син. Нібито в Німеччині з графом Кентом. Кент. Багато чого люди говорять. А ми дбаємо за своє. Війська вже підступають. Дворянин. Ох, кривава буде битва. Прощайте, сер. Виходить. Кент. Справдиться незабаром задум мій. Чи сяк, чи так, усе розв'яже бій. Виходить. Дія п'ята. Сцена перша. Табір британських військ під Дувром. Входять під звуки барабана з прапорами Едмунд, Регана, офіцери, воїни та інші. Едмунд. До офіцера. Довідайся, чи герцог довершив обіцяне, чи, може, хто йому навіяв іншу думку. Нетривалий, примхливий він. Офіцер виходить. Регана. Боюся, що гінця сестри моєї щось лихе спіткало. Едмунд. Боюся я, міледі. Регана. Пане Глостер, ви знаєте мою до вас прихильність. Скажіть же щиро, чи мою сестру ви любите? Едмунд. Так, я її шаную. Регана. А вам на ум ніколи не спадало моїй сестриці мужа замінити? Едмунд. Міледі, ця думка негідна вас. Регана. Мені здається, більше щось було між вами, як шаноба. Едмунд. Присягаюсь, нічого. Регана. Я ненавиджу її. Мій любий пане, не звіряйте серця моїй сестрі. Едмунд. Ніколи, будьте певні. От і вона та герцог, муж її. Входять Олбені, Гонерілья і воїни. Гонерілья убік. Воліла б я програти бій рішучий, аніж сестрі Едмундом поступитись. Олбені. Привіт, кохана сестро. Чув я, сер, що до Корделії прибув король із тими, хто не міг це зло стерпіти. Де чесно виступати я не можу, там і хоробрим я не здатен будь. З французами ладен я воювати за нашу землю. Та піднять меча не годен проти того, хто боронить окривдженого. Едмунд. Це шляхетно, сер. Регана. До чого ця балаканина? Гонерілья. Краще порадьтесь, як з ворогом боротись. Не час тепер для чваротих родинних. Олбені. Воєнну раду скликать я велів. Так дійдемо до певної ми думки. Едмунд. Я зараз буду в вашому наметі. Едмунд, Регана, Гонерілья, офіцери, воїни і почет виходять. Едгар. Прошу вас перед боєм прочитати цей лист. Як буде ваша перемога, звеліть сурмою викликати мене. Нікчемним я здаюся, та поставлю бійця вам перед очі, ствердить він писання це. Коли ж судилось вам програти бій, усе на цьому світі ви стратите. Ні на що розпадуться всі ваші задуми. Прощайте, пане, хай служить вам фортуна. Олбені, постривай, листа я прочитаю. Едгар. Ні, не можна. Мені це заборонено.
Коли настане час, мене Герольд покличе. І я прийду. Виходить. Олбені. Ну що ж, бувай здоров, листа я прочитаю. Входить Едмунд. Едмунд. Вороги вже надійшли, готуємося до бою. Відомості я маю зовсім точні, просили їхні. Треба поспішати. Олбені. Гаразд, я зволікатися не буду. Виходить. Едмунд. Обом я сестрам клявся, що кохаю. І кожна з них лютує так на іншу, як на змію лютує той, кого змія вкусила. А котру ж узяти? Обох? Одну? Чи, може, ні одної? Я не зазнаю ні з одною щастя, допоки друга житиме. Коли візьму вдову, то не втечу від помсти. Не буде меж шаленству Гонерільї. А в Гонерільї чоловік живий. Ну що ж, у бої нам він ще придасться, а там вона хай способу шукає його позбутись. Я знаю, він помилувати Корделію та Ліра замислив. Ге, абино їх схопити, то вже навряд чи хто поможе їм. Годь міркувати, треба діять. Виходить. Сцена друга. Поле між двома таборами. Чути гамір бою. Проходять під звуки барабана з прапорами Лір, Корделія та їхнє військо. Входять Едгар та Глостер. Едгар. Спочинь тут, батьку, затінку гостиннім оцього дерева. Молись, щоб правда перемогла неправду. Як вернусь я, то з вістю доброю. Глостер. Хай небеса благословлять тебе. Едгар виходить. Гамір бою. Потім гасло відступу. Едгар повертається. Едгар, тікай, старий. Дай руку, геть відсіль, побито Ліра. Його ж дочку захоплено в полон. Дай руку і ходімо. Глостер, не піду. Однаково людині де загинуть. Едгар, що? Знову ти запав у хворобливі свої думки? Годиться нам терпіть і те, що ми на світ цей народились, і з ним свою розлуку неминучу. Глостер, так, правду ти говориш. Виходять. Сцена третя. Британський табір під Дувром. Входить, як переможець з барабанами і прапорами, Едмунд. Лір і Корделія – бранці. Офіцери, воїни тощо. Едмунд. Візьміть під варту їх і стережіть до вироку Верховного суда. Корделія, до Ліра. Не першим нам, боровшися за правду, в лиху біду потрапить довелось. За тебе, батьку, я душею мучусь. Коли б не ти, сміялась би я гордо в лихе обличчя зрадної фортуни. Скажи, чи нам побачити не слід сестер, дочок тих? Лір, ні, ні, ні за що, в темницю швидше. Там співать ми будем, як ті пташки в неволі. Ти попросиш мого благословення, я впаду навколішки перед тобою, доню, щоб ти мене простила. Будем жити, молитися, співати, оповідати, старі казки, метеликів барвистих крізь вікна споглядати. А співв'язнів про всі двірські запитувати новини. Хто в милості, не ласки хто зазнав, розгадувати речей таємну суть. Як мудреці, розвідачі від Бога. Тим часом чвари проминуть людські, подібні до припливів і відпливів при сяві місяця. Едмунд, ведіть їх геть. Лір, самі боги, Корделія моя, такі от жертви святять Фіміамом. Зо мною ти, хто розлучить нас хоче, нехай огонь небесний украде і викруть, як із нори лисиць. Утриж, бо сльози. Ворогів раніш поточать черви, ніж вони примусять нас плакати. Ходімо. Лір і Корделія під вартою виходять. Едмунд до офіцера. Капітане, дає йому папери.
офіцер, возити хури і вівсом живитись – річ не моя. Та що людина може, зроблю як слід. Виходить. Сурми. Входять Олбені, Гонерілья, Регана, офіцери, почет. Олбені. Сер, ви були одважні. Фортуна вам сприяла. У полон забрали ви сьогодні супротивців. Віддайте ж нам їх, щоб могли вчинити ми з ними так, як сам наш нам велить, та й власної пильнуючи безпеки. Едмунд, мені здається, сер, що я не схибив нікчемного старого короля, пославши до в'язниці. Вік його, високий титул, зворушити можуть серця підданих. І тоді на нас підійметься повстання. Королеву теж ув'язнив я, маючи причини. Ще буде час, віддам я їх на суд, та не тепер. Ми вкриті кров'ю й потом, за другом друг ридає у тяжкі хвилини після найславніших битв. Не місце і не час тут міркувати про Ліра та Корделію. Олбені, згадайте, ви, сер, мені підлеглий, а не брат. Регана, дозвольте міркувати нам про це. Він нашими військами верховодив, моєї влади був представником, і сміло можу вас назвати братом. Гонерілья, не так, бо палко, годен він на більше, ніж ти даруєш ласкою своєю. Регана, мої від мене маючи права, найвищої досяг він верховини. Олбені, сягне ще вищої, коли назвеш його ти мужем. Регана, жартома буває, ми кажем правду. Гонерілья, ой, гляди, сестрице, гляди, чи не більмо на оці в тебе. Регана, чогось не здужаю, а то знайшла б належну відповідь. Мілорде Глостер, бери мої війська і полонених, мої маєтки, статки, все твоє. Перед очима всесвіту зову тебе своїм володарем і мужем. Гонерілья, ти думаєш його тиму щасливить? Олбені, твоєї згоди не питають тут. Едмунд, твоєї теж, мілорде. Олбені, так байстрюче. Регана до Едмунда, звели скоріше бити в барабан і доведи, що владу я тобі свою дала. Олбені, стривай. Тебе, Едмунде, як зрадника державного беру під варту я, а разом і гадюку цю позолочену. Показує на Гонерілью. Бажання ваше не може бути вволене, сестрице, бо вийшло б це жоні моїй на шкоду. Вона заприязнилася з цим паном, і я, як муж, вам теє бороню. Як заміж хочете, то покохайте мене, моя дружина заручилась з іншим. Гонерілья, от комедія. Олбені, Едмунде, призброїти, вели в сурму сурмити, коли ніхто не з'явиться сюди, щоб чесним боєм і судом господнім довести чорні злочини твої. Ось виклик мій. Кидає рукавицю. У рот не бравши хліба, я виявлю негіднику тебе. Регана, ох, тяжко, тяжко. Гонерілья убік. Віру в міць отрути я стратила б, якби було не так. Едмунд. Ось відповідь. Кидає рукавицю. Ганебно бреше той, хто зрадником посмів мене назвати. Хай грає твій сурмач. Я доведу на поєдинку з іншим чи з тобою, що честь моя не має плям. Олбені. Герольде! Едмунд. Герольде, гей, сюди! Олбені, на власну силу лише надійся. Вояків усіх, кого водив ти в імені моєму, я розпустив. Регана, я мучусь, трачу сили. Олбені, вона не дуже. Заведіть її в моє шатро. Регану виводять. Входить Герольд. Олбені, іди сюди, Герольде. Нехай сурма засурмить. Прочитай писання це мені. Офіцер. Труби сурмачу. Сурма. Герольд читає. Коли хто
із людей значних чи рицарів волить довести оружною рукою, що Едмунд, гаданий граф Глостер, не одну вчинив зраду перед вітчизною, нехай той з'явиться на третю сурму, супротивник готовий боротись. Едмунд: сурми! Перша сурма. Герольд: ще раз. Друга сурма. Герольд: Едгар: хто смів назвати нахабно тут себе Едмундом графом Глостером? Едмунд: це я, що далі? Едгар: добувай свого меча. Коли образив серце я шляхетне, нехай це доведе твоя правиця. Повинен я, так честь мені велить, тебе, хоч ти й дійшов із слави, й сили, назвати зрадником перед богами, перед отцем твоїм і перед братом. Так, зрадник ти, продав ти вінценосця великого, ти змову лиходійну чинив супроти нього, скажеш ні? Я доведу оружною рукою, що правда цьому. Едмунд: слід би тут було ім'я спитати в тебе, та шляхетний ти маєш вигляд, і з речей твоїх нехибно можна рицаря пізнати. Було б для мене краще і спокійніше відкласти поєдинок, та дарма. Тобі в лице я кидаю твої обвинувачення. Ти, зрадник лютий, нехай отрута наклепу твого тобі полється в серце. Хай цей меч на цілий вік приспить його лукавство. Заграйте в сурми! Сурми. Поєдинок. Едмунд падає. Олбені: залишіть його живого! Гонорілію: Глостере, та це ж омана, навіщо проти рицарських законів ти з невідомим бився? Олбані: занімій, бо рота я заткну цим папером. Дивіться, сер, злочинець ви найтяжчий, ось певний доказ. До Гонорілії: нащо виривати із рук листа? Він, бачу, вам відомий. Дає Едмундові листа. Гонорілія: кому мене судити? Тут моя і влада, і сила. Олбені: знаєш ти цей лист, гадюко? Гонорілія: марні всі твої питання. Виходить. Олбені: ідіть за нею. В розпачі вона наважитись на щось жахливе здатна. Один із офіцерів виходить. Едмунд: так, я вчинив усе, що кажеш ти. Вчинив ще більше. Час усе розкриє. Усе минулося, життю кінець. Та хто ж бо ти, що переміг мене? Як з роду ти шляхетного походиш, тебе прощаю я. Едгар: за ласку, ласка. Едмунде, рівний я тобі по крові, а може й вищий. І від цього тільки твоя вина подвоїлась. Мене зовуть Едгар, отця твого я син. За грішні втіхи праві небеса турботами тяжкими нас карають. Тебе, зачавши в темряві пороку, став темним батько наш. Едмунд: ти правду кажеш. Так, обернулось колесо, і я подоланий. Олбені: уже з ходи твоєї, з твоього стану можна упізнати, що роду ти високого. Іди, я обійму тебе. Клянуся, завжди любив я тебе і твого батька. Едгар: я знаю це, вельможний пане. Олбені: де ж ховався ти? Як ти почув про лихо, що сталося батькові? Едгар: побачив сам, бо рана тій перев'язав. Мілорде, я коротко вам все перекажу, і хай навіки серце розірветься. Ох, любе і солодке нам життя, ладні терпіти муки ми жахливі,
аби від смерті наглої втекти. Тікаючи від вироку страшного, зодягся я в лахміття, як безумець, личину взяв гидкого жебрака, і так, блукаючи, зустрівся з батьком, що мав лише криваві дві обручки, де перше два сіяло самоцвіти. Поводирем я став йому і просив за нього хліба, врятував його від розпачу. Ніколи, ох, як тяжко, йому я не казав, хто я такий. Аж тільки нині, перед цим двобоєм, усе сказав і попросив його благословення. Та нещасне серце не стерпіло бурні між чорним сумом і радістю ясною, і розбилось, усміхаючись. Едмунд, твої слова мене зворушили, і, може, з них вийде ще добро. Та говори, ще маєш ти сказати щось. Олбені, коли ще тяжчі речі скажеш ти йому, не треба. Захлинувся я сльозами. Едгар, і так ця повість довга, як сторіччя, для того, хто втікає від скорботи. Пощо було б розтягувати її? То час, коли у розпачі я плакав, з'явився чоловік, що знав мене як старця божевільного, бридкого. Дізнавшись, хто я, він обняв мене могутніми руками. Бігає дворянин із закривавленим ножем. Дворянин, рятуйте! Едгар, що таке? Олбені, мерщій, кажи, що сталося. Едгар, відкіль тебе цей кривавий ніж. Дворянин, гарячий він, парує ще. З грудей його ми вийняли. Вона умерла. Олбені, хто умер, кажи! Дворянин, дружина ваша, сер. Сестру вона Регану отруїла і втім призналася. Едмунд, я слово дав обом, і недалеко, вже до шлюбу. Олбені, несіть сюди їх, чи живих, чи мертвих, це суд небесний. Він жахає нас, але жалю не виклика. Дворянин виходить. Входить Кент. Едгар, ось Кент! Олбені, так, він. Не час вітати нам його, як то годиться. Кент, я прийшов сюди віддати королеві на добраніч. Де він? Олбені, ох, справді ж, це ж найголовніше. Де ліри, де Корделія, Едмунде? Носять тіла Гонерільї і Регани. Ти бачиш, Кенте? Кент, що це? Що таке? Едмунд, отак Едмунда люблено. Сестра, сестру з любов'ю тої отруїла, щоб і собі укоротити віку. Олбені, закрийте лиця їм. Едмунд, ох, я вмираю. Супроти вдачі, хоч я вчинить, учинок добрий. Я велів убити Корделію і короля. Не гайтесь, біжіть до замку. Швидше. Олбені, ох, біжіть, летіть на крилах. Едгар, та куди ж, мілорде, до кого? Хто дістав наказа? Дайте признаку, що скасовано наказ. Едмунд, візьми меча мого і занеси до капітана. Олбені та мерщій, на Бога! Едгар виходить. Едмунд, твоя жона і я йому звеліли повісити Корделію, а потім пустити чутку, нібито сама вона на себе наложила руки. Олбені, хай небо береже її. Візьміть її. Винесіть його. Едмунда виносять. Входять лір із мертвою Корделією на руках. Едгар, офіцери та інші. Лір. О, горе, горе. Камінні люди, ви, камінні люди. Коли б у мене стільки язиків і стільки пар очей,
твердінь небесну я розвалив би. Так, вона умерла. От мертвого живого відрізнює. Так, мертва, як земля. Подать свічадо, як затуманиться його поверхня від дихання її. Скажу тоді, жива. Кент, чи не кінець усьому світу? Едгар, чи провіщання того? Олбані, смерті жах. Лір держить пір'їну біля уст Корделії. Перо заворушилося. Жива! Ах, це за всі страждання нагорода! Кент, падаючи навколішки. Королю мій! Лір, іди від мене геть. Едгар, це чесний Кент, ваш друг! Лір, чума на вас! Убивці чорні, врятувати її я міг, та не втекла вона від смерті. Корделія, Корделія, стривай! Що? Що ти кажеш? Голос був у неї м'який та лагідний, такий прекрасний. Убив раба я, що тебе повісив. Офіцер, це правда. Лір, правда. Я колись мечем примусив би усіх їх пострибати. Тепер старий я в муках втратив сили. Хто ви? Скажіть, бо я не добачаю. Кент, коли фортуна може похвалитись, що двох людей на світі і любила, і ненавиділа, ось один із них. Лір, сумний на вигляд. То невже ви Кент? Кент, так, мій королю, це слуга ваш, Кент. Де Каюс, ваш слуга? Лір, умер і згинув. Він чесний був і зброєю, як треба, орудував. Кент, це ж я, королю добрий. Лір, побачимо. Кент, я вас не покидав, ані на крок в сумній мадрівці вашій. Лір, що ж, радий я. Кент, хто може там радіти, де темрява, жалоба, чорна смерть? І старші дочки ваші вмерли. Лір, так, можливо. Олбані, він не знає, що говорить. Даремно ми звертаємось до нього. Едгар, це марна річ. Входить офіцер. Офіцер. Найменшеньку мою повішено. Нема. Нема життя. Чому собака, кінь, щур живуть, а ти не дишиш? Ти до віку вже не прийдеш, не воскреснеш, мила доню. Прошу вас, розстебніть отут мені. Спасибі, сер. Погляньте лиш на неї. Погляньте на уста. Умирає. Едгар зумлів. Королю! Кент, о, серце, розірвись. Едгар, відкрийте очі. Владарю! Кент, не тривож його душі. Дай упокоїтись. То тільки ворог. Думок життя вернуть його хотів би. Едгар умер. Кент, він довго жив, чинивши над собою насильство. Олбані, винесіть усіх мерців. Скорбота й плач усе, що нам зосталось. До Кента і Едгара. Вам, друзі, владу передам востаннє і всі про королівство піклування. Кент, далека путь прослалася мені. Покликав нас